товариші, генерали, офіцери, сержанти і солдати, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. У 2014 році оборонно-промисловий комплекс нашої держави забезпечив нас на швидкоруч виготовленим та відремонтованим відновленим озброєнням. Промисловці за всяку ціну в максимально короткі терміни поставляли всю цю техніку армії. Ми всі пам'ятаємо, як не було броньованої техніки, як не вистачало танків, БМП, БТРів. І трималося все на потужному бойовому духі і патріотизмі. Ми вистояли. І в 15-му році оборонка, крім ремонту і відновлення, стала поставляти нову і глибоко модернізовану техніку. Цього року військово-промисловий комплекс нашої держави вже починає виготовляти сучасне високотехнологічне озброєння. Хочу наголосити, що значну допомогу в забезпеченні армії озброєнням, військовою технікою, майном нарешті надають наші західні партнери. В рамках налагодженого військово-технічної співпраці ми отримали більше 700 одиниць військової та спеціальної техніки. Це комплекти радіолокаційних станцій, станції контрбатарейної боротьби. Нарешті надходять безпілотні авіаційні комплекси. Ми отримуємо тепловізори, надійні засоби зв'язку та багато чого іншого. Сьогодні, дорогі мої, ми направляємо на фронт чергову партію із 141 одиниці озброєння військової техніки, які виготовлені або модернізовані на підприємствах військово-промислового комплексу України. Представлені тут зразки озброєння військової техніки, здатні ефективно виконувати поставлені командуванням завдання, які стоять перед нашими Збройними Силами. Я переконаний, що ви, наші офіцери і солдати, з максимальною ефективністю застосуєте озброєння і техніку, яку сьогодні отримаєте. Церемонію передачі військової техніки особовому складу Збройних Сил України –